Ми ниць довго не гадали, увечеріся зобрали, у смутний час карантину іспечи би солонину. Та й з трудома наладили, і блок пива си купили, а до вшиткого води, мошити, не є біди. Ми шиковно всі ід горі, коби вшиткі сме здорові. Уби все щось планувати, та й фурдак деся зобрати. Ми прийшли, слава Богу, мали красну сме дорогу. Туй довкола лиш гранки, чути з хащі співанки. Напаруйме си трісок. Ні, тко хоче, пийте сок. І ми вся огінь треба, мало й досягне до неба. Треба витяти рожен, буде нам лиш на хосен. Солонину ми паруй, будеш їсти гі куркуль. Бо вона файнося й спече, на скипки лиш масть потече. По дарабчику беріть, туй голодний не сидіть. Читаво той гра не є, датко вже варенку п'є. Ану, хлопці, не сидіть, беріть булі, поможіть. Най помалися печуть, мечте вшитки, що туй суд. Далі фандлик треба класти, натопити мало масти. Над цим треба позирати, сира додасте дмасти. Кой допечуться нам булі, у фандлик різати цибулі. Фрігу із бульми змішати, мож на стіл уже подати. Та сяка у нас гостина. Привет всім із карантина. Єден мій цімбор любить буженину, другий шовдаря вареного з попром. Лем я найбільше люблю солонину з цибулю, а ведь з чесноком. Мій нянько страшно крумплі ківінує, печені, смажені, варені, юстяні, а й бо мене нитко тим не вчанує, лим солонина любиться мені. Моя жона розчехнеся за рибу, з ріки, з моря, а то й у гедора, а я собі вріжу хліба з кибу, а тому солонинчини дараб. Цим дома, а це піду на гостину, не злакомлюся шойтом токаном. Йой, як я люблю їсти солонину з цибулькою, а ведь з чесноком. Без хліба можу цілий день пробити, без солонини не буду й півдне. Тому не міг нікого образити паскудним словом лепова свиня. Я люблю свинку і домашню, і дику, хоч найв то буде і конда, кабан, бо лем іздалеку увижу цику, готовий перед нею зняти клебан. Коли свиню перед Різдвом заріжу, там солонини в перст, а вать у шук. Посолю, на бантину і завішу, най будеться, у шпор кладеме лимбук. Якое щастя зимньої години утяти дарапи з тоншого кінця, жовтенька кожиця на нашій солонині і руний пласт буженого м'ясця. А солонинчина така ож онця світить, кить хоч та смаж, а хоч та просто іш, такої смачноти не є на світі, завто блаженство словом не повіш. Мій нянько любить крумплі, жона рибу, донька токан з солодким молоком, а я із півтиці уріжу скибу і їм з цибулькою, а вать з чесноком. За солонину співанки співав, за солонину я кажу казки, на всьому світові іншого не знав, що мало би такі мняткі смаки. Так було вчора, так ся обстало нині, так буде й усі дальші дни. Бо докіль на свини є солонина, я ніч не вижу свинського в свини.